З початку нового місяця традиційно обговоримо, як платити податки, які звіти подавати і які пільги залишилися. Обговоримо все, що потрібно знати на початку жовтня, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі всіх змін. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Цей місяць насправді є не зовсім традиційним по двох причинах. По-перше, цей місяць закінчує третій квартал, розпочинає четвертий, останній квартал року. По-друге, в цьому місяці також росте і мінімальна заробітна плата з 6500 на 6700. Досить не суттєво, але насправді вона впливає на зміну багатьох показників, і я вже навіть про це зняв окреме відео, в якому розповів про всі показники, на які впливає ріст мінімальної заробітної плати. Якщо вам цікаво, переглядайте в підкастці до цього відео. Почнемо зі звітності. Станом на зараз немає жодних пільг, які дають можливість невчасно здати звіти, тому якщо звіти здали невчасно, будете мати штраф. Тому, звичайно, що здавайте їх вчасно, і зараз я вам розповім, які звіти здаються в цьому місяці. Насправді, в цьому місяці, в жовтні, їх здається досить багато, оскільки це і квартал, і кінець місяця. І почнемо з основних звітів, а саме йде мова про звіт, який здає ФОП на третій групі. Якщо ви платите 3 або 5%, то здаєте квартальний звіт за свою діяльність протягом третього кварталу. Якщо ви платите 2%, то здаєте місячний звіт за діяльність протягом вересня місяця. Крім того, здається об'єднана звітність за найманих працівників. Всі працівники, які ви мали в третьому кварталі, відповідно нараховували їм зарплату, в цьому вже місяці за них звітується і здається об'єднана звітність. Ну і також нагадаю, що в цьому кварталі за всі розрахунки, які ви здійснили на користь інших фізичних осіб, а також ФОПів, подається звіт 4DF. Крім того, ті, хто працюють з акцизом, а також з ПДВ, до 20 жовтня за вересень місяць подають звіт по акцизу та по ПДВ. До речі, якщо ви юридична особа і теж є на єдиному податку, то ви здаєте ті самі звіти: квартальний звіт за 3 або 5%, або місячний звіт за 2%. Якщо ви працюєте по податку на прибуток, тобто по загальній системі оподаткування, то, скоріш за все, звіт ви зараз не подаєте по податку на прибуток, але якщо ви все ж таки на квартальному форматі звітності, то теж подаєте звіт по податку на прибуток. Ну і, до речі, також, раз ми вже так з вами розговорилися про звіти, тому що вам розказати про один цікавий звіт, який, можливо, ви навіть не знали, а він подається. Ті ФОПи, які використовують книгу обліку розрахункових операцій, тобто працюють без РРО, але виписують з книжки паперові чеки. Вони здають звітність кожного місяця за попередній місяць до 17 числа. Зокрема, зараз до 17 жовтня такий звіт подають ФОПи, які мають книги обліку розрахункових операцій, але ті, хто мають РРО, або ті, хто взагалі можуть працювати без РРО, вони такі звіти не подають. Давайте продовжимо розвивати тему касового апарату. Зокрема, знову ж таки нагадаю, що досі в законі нічого не змінили і діє пільга за відсутність касового апарату, немає жодних штрафів. Штрафувати за це неможливо під час дії воєнного стану. Проте, як ви дуже добре знаєте, податківці люблять збадьорити своїми роз'ясненнями підприємців і, як то кажуть, підсипати дрів в вогонь. І про що нам говорять податківці, а їх є досить багато і письмових, і усних роз'яснень, вони говорять про те, що все-таки деколи касовий апарат потрібно, і ми можемо за відсутність касового апарату штрафувати. Насправді, на цю думку я маю три основні тези. По-перше, теза номер один. В законі чітко, чорним по білому, пише, що будь-які штрафні санкції за відсутність касового апарату чи за порушення з касовим апаратом під час воєнного стану не застосовуються. По-друге, навіть якщо дійсно будуть якісь на практиці унікальні інциденти, ну, знову ж таки, доведеться йти в суд. І я впевнений, що, скоріш за все, штрафну санкцію вдасться скасувати і жодних проблем не мало би бути. Ну і теза номер три. Треба розуміти, що все одно, рано чи пізно, ми переможемо і обов'язковість касових апаратів повернуть, оскільки це, назвемо це так, обов'язковий, адекватний елемент торгівлі, і будь-який торгівець в цивілізованому світі має касовий апарат. Тому зараз, під час воєнного стану, ви можете поставити собі, наприклад, програмний касовий апарат і тренуватися. Пробувати, помилятися і, відповідно, знати, що за це не буде штрафу, а коли вже обов'язковість касових апаратів вернуть, ви будете повністю готові, для вас це не буде несподіванкою, оскільки ви навчилися працювати, коли це було без штрафів. Знову ж таки, якщо хочете попробувати якийсь касовий апарат, хорошим є рішення Checkbox, це є програмний касовий апарат, який можна встановити на смартфон і планшет, тому лінк залишу в описі під відео, завантажуйте і тестуйте. Трішки мушу розповісти про ріст мінімальної заробітної плати, оскільки він все ж таки впливає на багато показників. Була мінімалка 6500,
стане 6700, ну, звичайно, що в першу чергу воно вплине на тих, хто має працівників на мінімальній заробітній платі, треба буде більше нараховувати, треба буде трішки більше платити податку, але це не так суттєво. Найбільше мінімалка впливає, звичайно, ще на ФОПів, оскільки вони ЄСВ і єдиний податок платять в залежності від розміру мінімалки. Виросла мінімалка, ці податки виросли. Крім того, ліміти ФОПів теж прив'язані до мінімалки, але і податки, і ліміти прив'язані до мінімалки на початок року, до 1 січня 2022 року, коли була мінімалка 6500. Тому вони зараз з цього місяця не ростуть. Звичайно, що унікальний податок – це ЄСВ, який, в принципі, по своїй суті не вважається по закону податком. Він рахується від того розміру мінімалки, яка діє на конкретний місяць. До речі, раз ми вже заговорили про ріст лімітів ФОПів, я рекомендую вам от прямо зараз відкривати ліміт обороту свого ФОПа і перевірити, чи до кінця року вам ще хватає, чи не хватає ліміту обороту, оскільки якщо ви вже це помітите пізніше, коли вже будете готувати звіт, це вже буде запізно, оскільки вже буде готова проблема, яку важче вирішити, ніж попередити. Тепер перейдемо до сплати податків і почнемо з невеличких новин. Знову ж таки, нагадаю, що хотіли ввести 10% податок на імпорт, цю ідею з кінцями похоронили, на щастя цього не буде, тому імпортні товари насправді не так суттєво подорожчають, але і так подорожчають, бо курс долара постійно росте. Податкову реформу 10-10, скоріш за все, теж з кінцями закопали, нічого не чути, вводити її не планують, принаймні найближчим часом, тому нічого не міняється. Що з позитивного, так це те, що Верховна Рада в першому читанні проголосувала закон, який дасть можливість звільнитися від податку на нерухомість для тих, в кого знищено об'єкт нерухомості. Зараз дійсно вже є порядок, який дає можливість не платити цей податок, але цей порядок в кінці кінців не діє, тому що не затвердили перелік територій, на яких можна не платити цей податок. Чому не затвердили перелік територій? Ну, тому що Асоціація міст ніяк не може погодитися з цим переліком і погодити його для Кабміну. Тому ніяк не затверджують. Але прийняття цього закону має вирішити проблему. Поки що закон прийняли в першому читанні. Сподіваємося, що його вже швидко доприймуть, і податок на нерухомість теж зможуть не платити ті, в кого знищено об'єкт нерухомості. Ну і тепер перейдемо вже безпосередньо до сплати податків. Почнемо з найменш спірних податків. Якщо ви ФОП на третій групі і працювали в третьому кварталі, то платите 2, 3 або 5% в залежності від обраної ставки. Так само платиться акциз ПДВ, якщо ви працювали з акцизом із ПДВ в попередньому місяці, в цьому місяці платите. Якщо у вас протягом третього кварталу, протягом попереднього місяця були наймані працівники, за них теж платимо ПДФО, військовий збір, ЄСВ вже в цьому місяці, ну і як я казав, в цьому місяці звітуємо. Єдиний нюанс, за працівників можна не платити в двох випадках. По-перше, це якщо працівника мобілізовано, можна не платити. По-друге, якщо працівник відправлений у неоплачувану відпустку. Теж можна нічого не платити, просто подати звіт, в якому зазначити, що працівник у вас числиться, але нарахувань по ньому немає. Відповідно, не буде ні ПДФО, ні військового збору, ні ЄСВ. Ну і тепер перейдемо до найбільш спірного. Зокрема, єдиний податок у ФОПів на першій та другій групі. Що з цим робити? Адже ви знаєте, що є зараз багато і письмових, і усних консультацій податківців, де вони повідомляють, що нібито єдиний податок треба платити. Деякі з них кажуть, що єдиний податок треба платити тільки тоді, коли є дохід. Ну і знову ж таки, справедливо відмітити, що є невеличка кількість консультацій, де говорять дійсно, що єдиний податок можна не платити. Але в кінці кінців маємо велику кучу консультацій, і вони, звичайно, що збивають з толку, незрозуміло, що робити. Звичайно, що справедливо відмітити, що закон ніхто не змінив, і закон дає і надалі звільнення від сплати єдиного податку, тому нібито його платити не потрібно було. Але знову ж таки, є один нюанс з несплатою єдиного податку. Справа в тому, що якщо ви його не платите, збирається податковий борг, і податківці вас зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування, перекинути на загальну. Тому його не платити досить небезпечно. Але тут є теж свої нюанси. Справа в тому, що для того, щоб перекинули на загальну систему оподаткування, треба назбирати борг протягом 6 місяців. Крім того, ми чітко знаємо, завдяки роз'ясненням податківців, про яке я теж розповідав на каналі, про те, що з 24 лютого по 31 липня податковий борг не нараховується, і він не вважається як таким, що є підставою для скасування спрощеної системи оподаткування. Тобто, починаючи з серпня місяця, це вже є такий борг, який може стати підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування. Відповідно, ми можемо до цього підходити наступним чином. Взагалі не ризикувати, єдиний податок не платити і забути про це. Підтримати наших воїнів, підтримати державу і заплатити податок. Я вважаю, що це оптимальне рішення. Знову ж таки, також можна і піти тим шляхом,
принциповим, тобто сказати, єдиний податок платити не буду, якщо щось зробите, буду подавати в суд і захищати свої права. Це теж шлях, яким можна піти. Ну і третій шлях, він такий найбільш збалансований, оскільки ми знаємо, що борг має назбиратися за 6 місяців, то можна декілька місяців ще почекати, нічого не робити, а коли ситуація більш роз'ясниться, то вже тоді пробувати приймати якесь рішення, а наскільки мені відомо, вже в цьому місяці і по РРО, і по єдиному податку має бути така фінальна позиція податківців сформована. Я обов'язково вам про неї розповім, як тільки вона буде, тому я сподіваюся, що цього місяця поставимо крапку на питаннях штрафів РРО і єдиному податку. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, нажимайте зразу на екрані на моє інше відео, в якому я розповів, як реагувати на різні консультації податківців, правомірні, неправомірні, одним словом, переходьте на мій ролик і переглядайте. Воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному відео.